Він мав власний бізнес, працював у таксі, а музикою почав займатися доволі пізно. Лише у 43 роки Геннадій Селезньов організував власний гурт. Колектив «Рождество» народився одним зимовим різдвяним вечором. І ось уже більше 5 років він тішить слухачів щирими душевними піснями. І з їхнім автором вдалося поспілкуватися і нашій знімальній групі. Ти знаєш, так хочеться жити, наслаждатися восходом багряним. Цю мелодію меломани почули задовго до того, як сам гурт з'явився на людях. Пісня «Так хочеться жити» за короткий термін стала хітом в інтернеті. Фронтмен російського колективу зізнається, їх часто плутають і називають українським гуртом. Україна нас відкрила, скажімо так, да? Я все время говорю, родненькое. У нас два года люди в лицо вообще не знали, кто это такие. Поэтому даже в Питере мы в 2011 году мы получали первую премию Питер ФМ. Да, уже в то время люди шли к сцене и говорили, что наконец мы их в лицо увидим. Займатися творчістю Геннадій Селезньов почав доволі пізно. Зібрати гурт йому вдалося лише в 43 роки. До цього йому довелося попрацювати і в бізнесі, і навіть покермувати таксі. Тексти своїх найвідоміших пісень він написав, працюючи таксистом. Коли ми зібралися групу робити, да? Прийшли музиканти, стали потихоньку один, прийшов другий, другого привів там, в чем, да? І секрет, наверное, був в тому, що я їх зібрав, говорю: "Пацани, мені 43 роки. Я ошибаться, говорю, я не имею права". Привел простой пример. Я говорю: "Вот там сейчас будет висеть мишень, а у меня пистолет, в нем 10 патронов. Я сейчас начну стрелять, а вот эта мишень – это песня". Я говорю: "Я не имею права попасть ни в 8, ни в 7, только в середину". Зараз гурт «Рождество» – бажаний гість в багатьох країнах СНД. Наразі музиканти працюють над новим альбомом, що має назву «А я вірю». Пісня в основному була пропитана, як і завжди, любов'ю, але в цей раз більше. Вот, больше лирики, ну, звучание опять мы ищем новое, да, как и любой альбом, который мы делаем, чтобы он отличался от всех. И это здорово, потому что когда все не повторяется, это стоит дорогого. Наступного місяця музиканти обіцяють презентувати новий кліп і розпочати осінній тур Україною. На початку грудня, кажуть, завітають і до Черкас. Нашу руку Бог качає, і у нас своє кіно. Олексій Худорний, Роман Буша, Віка новини.